Отримуємо перші три із партії 10 автобусів, які відповідно Ужгород закуповує для місця. 10 автобусів, які ми прийняли рішення, згідно лізингової угоди, перші три сьогодні прибули в наше місто. Протягом жовтня прибудуть всі останні автобуси. Вони пройдуть державну реєстрацію в органах державної інспекції. Після цього буде проведено конкурс, для того, щоб вони могли працювати на маршрутах в нашому місті. Частина автобусів вийде на новий маршрут, частина буде в резерві, а інші доповнять ті маршрути, на яких вже їздять електрони. Зараз ми добираємо водіїв, буде певна процедура реєстрації цих автобусів, і вони ставляться на облік у сервісних центрах, і після того, відповідно, банк передає їх нам в користування по договору фінансового лізингу, ми їх будемо експлуатувати. Процедури планують завершити до кінця жовтня. Міська рада оголосить конкурс на новий 24-й маршрут. Це найдовший маршрут фактично буде в місті Ужгороді. Він з'єднає Ужну, поліклініку, лікарню, новий район, вокзали і вулицю Гагаріна аж до кольця на виїзд з міста Ужгород. Віталій Готра розповідає, що потрібно було з'єднати різні частини міста, звернули увагу на вулицю Загорську. Нові 12-метрові автобуси відрізняються ще й тим, що можуть одразу перевозити 102 пасажири. Тут 30 місць для сидіння з урахуванням потреб людей з інвалідністю. По суттєво відрізняється, це, в принципі, в першу чергу салоном, ну і дуже багатьма, більше 30 технічних правок внесено в автобус для того, щоб його експлуатувати і там, мати певні по технічним параметрам зміни, які саме для нашого міста. Автобус, скажімо так, створений з повністю з низьким рівнем підлоги для забезпечення перевезення комфортного людей з особливими потребами, людей, які пересуваються з допомогою інвалідних візків. Ну, можна, скажімо так, дітей на колясочках тут перевозити досить зручно. Система відеоспостереження є, система обліку пасажирів у вас стоїть. Електронами, що вже курсують у місті Ужгородці, задоволені, принаймні, каже пан Володимир, негативних відгуків не чув. Ні на Закарпатті, ні у Львові, де їх їздить 125. Наразі в обласному центрі працюють над запровадженням картки Ужгородця, щоб мати реальну картину перевезень, адже рентабельність КП, що займається перевезенням пасажирів, залежить від компенсацій за пільговиків. Якщо міська рада сповна компенсовує за пільгові перевезення, так, відповідно, ми маємо нуль або плюс. Якщо міська рада не компенсовує, ми маємо мінус. Нові автобуси для Ужгорода придбали за лізинговою угодою. 40%, а це 20 мільйонів гривень, проплатила міська рада. Інше виплачуватимуть за угодою протягом 3 років. Оголосивши тендер, був вибраний банк-переможець, який дав найкращу ціну, це «Укргазбанк». Ми скористалися цією послугою і я бачу, що це дійсно хороша позитивна тенденція. Наскільки оправданими будуть такі покупки та угоди, платники податків Ужгорода зможуть оцінити вже за місяць.